мене звати Ярослав. Як ви знаєте, я в компанії виконую роль practice leader у напрямку Internet of Things. Я вже тут місяць, тобто, в принципі, зовсім новачок. Ну, давайте тоді про тайм-менеджмент. Ну, давайте я почну спочатку, щоб Женя почула тих три речення, які я встиг сказати. Будемо говорити про не стільки про тайм-менеджмент в вакуумі, тому що, ну, в принципі, всі знають, що таке тайм-менеджмент, всі намагаються менеджити свій час, всі, напевно, досить успішно це роблять. Але давайте поговоримо про якісь конкретні аспекти тайм-менеджменту, дуже практичні, які виникають в кожного з нас, напевно, кожен день, але про які зазвичай не говориться на всяких там тренінгах, або не завжди пишеться в книжках, або люди навіть не завжди про них думають, про ці аспекти. Ми пройдемося по цих аспектах, а потім попробуємо hands-on зменеджити якийсь там to-do-list хаотичний, який там гіпотетично є. Ну, які типові проблеми є в тайм-менеджменті? Вірніше, в людей, яких тайм-менеджмент поставлений не дуже добре. Ну, звісно, це виконання якихось речей, які класична проблема, ми про неї говорити не будемо. Ми будемо говорити про такі проблеми, як аналітичний переліч. Дуже часто в людей, які дуже зайняті, або які реально виконують важливу роль, або які займаються, які є менеджерами багатьох своїх підлеглих, існує ситуація, коли вони приходять зранку на роботу, і в них настільки багато справ, що вони, по-перше, не знають, з чого почати. По-друге, вони відчувають себе переповненими тими справами, які перед ними є. І люди, які відчувають себе переповненими, вони почувають, по-перше, стрес. По-друге, в них дуже часто падає бажання взагалі щось робити. В мене стільки роботи, що якщо я зараз там півгодини пошарюся по нету, ситуація не погіршиться суттєво. Ну, це аналітичний переліч. Досить часто трапляється в керівників або просто в людей, яких багато роботи. І ще одна проблема, така поширена, але про неї не дуже говориться, це проблема медитуючих гуру. Тобто в людей, які теж дуже важливі, дуже зайняті, в них є якесь дуже важливе завдання, і все решта може почекати. І воно чекає день, два, три, там якісь інші проекти чи якісь інші завдання, вони пропадають, на мейли чоловік не відповідає. І, ну, це така, ну, досить неприємна ситуація, незважаючи на те, що завдання, яке виконує гуру, воно може бути дійсно дуже важливим. Чи є вихід з такої ситуації? Відповідно, давайте поговоримо про цілі, які тайм-менеджмент переслідує в контексті того, що я перелічив. Ну, це очевидно, ми мусимо максимізувати нашу ефективність як виконавців. Причому, коли ми говоримо про максимізацію ефективності, йдеться не тільки про нас, але якщо ми є лідерами, то також і наших колег. І другий важливий аспект – це мінімізувати стрес. Тому що стрес – це ворог продуктивності дуже великий, і він абсолютно не потрібен, коли ми менеджимо свій час. Можна менеджити час так, щоб стресу не було взагалі, або він був дуже мінімальний. Ну, ефективність, всі розуміють, що таке ефективність. Фактично його можна визначити як співвідношення результату до часу. Часу в нас мало у всіх, він є фіксований. Тобто, звісно, є люди, які овертаймлять, але зазвичай працювати потрібно стільки часу, щоб не вигоріти. І взагалі є така дуже, дуже класна метафора, яка мені дуже подобається. Кожен день ми приходимо на роботу і нам дають 8 золотих. 8 золотих монет. Це 8 годин, які ми можемо використати. І як ми їх інвестуємо, як ми їх використаємо, це наша проблема, наше завдання. Але кожного дня вони нові, кожного дня вони такі самі, і кожного дня вони дуже цінні. Відповідно, скільки час в нас фіксований, то ми можемо збільшувати результат і таким чином збільшувати ефективність. Ну, але як в мене дуже багато, в мене величезний список завдань, як мені от вибрати, які задачі робити, в якому порядку їх робити, щоб збільшити цей результат. І
власне, яким чином мені не просто робити свою роботу, але й робити так, щоб інші люди могли працювати також. Важливий момент це намагатися зменшити час на відповідь. Тобто, це проблема медитуючого гуру. Я можу бути дуже ефективним, але якщо люди не можуть мене добитися, якщо я, наприклад, там, скажімо, лід, і мої підлеглі не можуть до мене підійти і мене щось спитатися, або в мене 30 мейлів важливих, і я на них не відповідаю, то навіть незважаючи на те, що я можу займатися чимось дуже складним, все одно мене сприймають як неефективну людину. І це може бути об'єктивно так. Жені, має питання? Ні, кажи, кажи, я потім в мене коментар до цього. Так, значить, і звісно, є і інша крайність, коли я відповідаю зразу на все моментально. І це також дуже зле, тому що це означає, що я постійно відволікаюся, я не можу зайти в потік і я не можу зосередитися. Відповідно, я назвав цей слайд зменшити час на відповідь. Напевно, його треба назвати оптимізувати, тому що, звісно, є певна золота середина. І як до тої золотої середини дійти, ми спробуємо поговорити пізніше. У мене коментар. Є таке правило в менеджменті, тайм-менеджменті, що якщо питання або проблема потребує 2 хвилини на відповідь, то краще дати її відразу, Так. чим відкладати її там на потім, коли вона вже переходить в стан пожежі. От. І Так, ну, ти так, так, так. можеш просто виділити якийсь певний час на відповідь на ці 2 хвилини, там 3-4 таски, от, а потім війти в довгий стреч, в Так, довгий так. період усамітненої праці, от, і потім знову якийсь такий період Так, виділяти собі. абсолютно вірно. Дійсно, є таке правило, воно походить з методології GTD, Getting Things Done. Про правило 2 хвилин, це стосується не тільки відповідей, це стосується взагалі всього, що можна зробити за 2 хвилини. І, в принципі, я намагався послуговуватися цим правилом досить довший час. Але коли в мене, скажімо, було багато проєктів і багато підлеглих, які потребували моєї уваги, я розумів, що якщо в мене є там 30 двохвилинних справ, то я можу загрузнути просто в них, тому що їх дуже багато. Тому знову ж таки, ми говоримо про наші слайди, називаються тайм-менеджмент для багатопоточних лідів, тобто в людей, в яких є дуже багато маленьких справ. Женя дала абсолютно хорошу пораду ліпити їх докупи, і власне ми про це пізніше також поговоримо. Ну і так як я вже казав, мінімізувати стрес. І нам, щоб його мінімізувати, нам треба зрозуміти, звідки він походить, цей стрес. Дисклеймер. Я project manager виключно так сталося в моєму житті, що я завжди був девелопером, і логічний шлях девелопера це починати керувати проектами. Я, на жаль, ніколи не зосереджувався на літературі, на методологіях, за невеликими винятками. Тому те, про що я буду говорити, воно походить виключно з мого досвіду особистого, з тих пекучих потреб, які в мене виникали в процесі менеджменту моїх проєктів. Тому я буду дуже радий за якісь зауваження, критику, за там ремарки, що ти винайшов велосипед, чувак, це вже давно відомо. Але, в принципі, це те, що для мене працює дуже добре і вже працює досить довго. Я потратив багато часу, придумуючи цей велосипед. Я отримав багато задоволення, придумуючи цей велосипед. І давайте ми про цей велосипед поговоримо. Тобто, це не є метод, це є просто набір певних ідей, набір певних речей, які ви можете собі мати в голові, застосувати, щоб винайти свій власний велосипед або чужий велосипед, пристосувати до своїх потреб. Добре, найперша і дуже важлива річ. Вам для того, щоб планувати свій час, потрібен тихий час. Тому що насправді менеджмент свого часу і менеджмент своїх завдань це є важливе і складне завдання. Зазвичай люди пролітають його, тобто роблять це на люту. В мене багато роботи, чому я там зараз буду тупити і думати, що мені робити? Мені треба, от вже в мене там 4 термінових справи, на мене там напосівся пів мого тіму, бо їм щось потрібно. Це помилка так робити, і дуже важливо виділяти час для планування, для щоденного планування. Тому що планування потребує часу і зосередженості. Перед тим, як продовжити цю тему, я хотів би звернути увагу на таку категорію психології,
як відкритий режим і закритий режим мислення. Значить, що таке закритий режим мислення? Закритий режим мислення – це мислення, це є режим, в якому ми реагуємо на подразники. Тобто це стосується переважно якихось дуже термінових речей або взагалі якихось emergencies. Відповідно, коли ми реагуємо на подразники постійно, та ми їх закриваємо один за другим, можливо, щось там не перестає горіти, що горіло. Однак цей режим має два дуже великих недоліки. Це є в цьому режимі неможливе творче мислення, і в цьому режимі дуже важко мислити стратегічно. Відповідно, є така небезпека, лідер може зайти в режим реагування на подразники і не помітити, як він відхилився від якихось своїх цілей, або занедбав якусь річ, яка, можливо, не така термінова, але яку теж потрібно робити. І загалом людина в цьому режимі є безпомічною і дуже вразливою. Відкритий режим – це є режим, в якому реагувати ні на що не потрібно. Ми просто розмірковуємо над тим, що ми робимо. В цьому режимі дуже рекомендовано оновити своє розуміння ваших довгострокових цілей, оцінити свій прогрес в досягненні цих довгострокових цілей і переосмислити свої стратегії і свої пріоритети. Тут йдеться про довгострокові цілі. Тобто не, скажімо, пофіксити 4 баги або відповісти клієнту, а які проблеми на цьому проєкті в мене є, або які задачі переді мною стоять, які я, можливо, занедбав, або які нові задачі я можу собі придумати, щоб покращити свою функцію як керівника. Люди, які знаходяться весь час в закритому режимі, вони зазвичай дуже важко просуваються по своїх цілях і навіть по своїй кар'єрі. Я закликаю, я сам роблю це і закликаю вас виділяти в відкритому режиму певний час свого дня, коли ви закриваєте всі інстант-месенджери, всю електронну пошту, надягаєте навушники і просто міркуєте над тим, що ви зробили, що ви будете робити і куди ви загалом йдете. Це звучить досить абстрактно, але як тільки це спробувати зробити один раз, мозок сам радісно налаштовується і досить продуктивно через тих півгодини ви зможете дуже багато чого нового придумати. В рамках цих півгодини я зазвичай проводжу щоденне планування. Тому що планування – це в тому числі і те все, що я сказав. Щоб щось спланувати, мені треба знати, куди я рухаюся. Отже, 20-30 хвилин. Краще всього зранку, найкраще на 20-30 хвилин раніше, ніж ви зазвичай приходите, щоб люди вас не шукали, тих 20-30 хвилин. З таких філософських висот давайте спустимося на більш практичний рівень. В принципі, я вже досить довго говорю, але я не знаю, чи мене чути. Звісно, чути. Чути, це класно. Тепер такий більш практичний спосіб планувати свій день. Значить, що я хочу від спланованого дня? Я хочу від нього список того, що я буду сьогодні робити, причому список впорядкований, порядок часом дуже важливий, і розуміння, скільки часу витрачати на той чи інший таск. Це перший важливий пункт інформаційний, і другий – це настроєвий. Після цього, як я це зробив, я хочу мати впевненість, що цей план, який я собі склав, він є оптимальний. Мені не треба переживати, що я за щось забув, чи я чимось не тим займаюся. Мені просто треба спокійно виконувати ці речі одна за другим. Якщо я буду це мати, я буду відчувати себе в контролі всього, що я роблю, і мені буде набагато спокійніше виконувати свою роботу. Я не буду відчувати стресу. Як цього досягнути? Значить, першим ділом моя рекомендація – перестати менеджити окремі таски і зосередитися на проектах і напрямках. Значить, коли я буду планувати свій день, я буду жонглювати не завданнями, а проектами і напрямками. Давайте подивимося, як я це роблю. Що таке проект? Проект – це є група тасків, яка є обмежена в часі, ідеально обмежена сильно в часі. Це щось коротке до 2 років, до 2 тижнів. І вона має результат, який можна подивитися, поміряти, заделіверити, помацати і оцінити. Тут
перегукується ця ідея зі скрамом, де теж важливо розбивати роботу на deliver, potentially deliverable результат. Значить, що таке проект? Наприклад, мені треба написати case study для проекту SoftServeSense. Це один з наших IoT-шних, R&D-шних проєктів на SoftServe. Цей проект може мати кілька тасків, наприклад, дізнатися, що за технології там використовується, поспілкуватися з людьми, які виконували цей проект, знайти темплейти на PowerPoint і написати цей проект. Але проект один – написати case study, тому що він зазвичай робиться недовго і він дуже має чітко визначений результат. Що таке напрям? Напрям – це є група проєктів, які відображають певну стратегічну ціль, яка просуває вас в певному важливому аспекті професійному або особистісному, ну, але по якій неможливий швидкий результат об'єктивно і в якому немає якогось там часового проміжку. Наприклад, напрямок case studies для IoT-шних проєктів на SoftServe. Ну, він може складатися з таких проєктів, як знайти існуючі case study в Confluence, написати case study для SoftServeSense проекту і так далі. Ну, однак це напрямок, тому що коли я це закінчу і скільки в мене роботи буде на цьому напрямку, я не знаю. Давайте тепер подумаємо, чому от проекти і напрямки, чому не таски і чому така термінологія. Справа в тому, що коли я забираю таски з свого горизонту планування і зосереджуюсь на проектах, в мене дуже сильно зменшується кількість речей, якими я жонглюю. Тому що мені набагато простіше, скажімо, оцінити 6-8 проєктів, які в мене висять, ніж 30-40 тасків, з яких складається цей проєкт. Набагато простіше, набагато менше всяких штук. І коли ми зосереджуємось на проєкті, коли ми плануємо якийсь проєкт, до речі, проєкт – це не обов'язково проєкт, який ми виконуємо для клієнта, чи проєкт, який там в Jira називається проєктом. Проєкт – це щось, що ну, в тій дефініції, яку я дав. Коли ми фокусуємося на проєкті, то ми даємо відповідь на питання, що ми робимо, що потрібно зробити. В той час, як напрям дає відповідь на питання, чому ми це робимо, для чого нам це потрібно, що це нам дасть в результаті. В принципі, коли ми проєктуємо проєкти, можуть бути проєкти, які складаються з одного завдання, це нормально. Це загалом нормально і, в принципі, знову ж таки, я хотів би повторитися, що це все не є якісь там дуже, дуже жорсткі правила, це все можна пристосовувати. Однак це досить корисна така ідейна база, якою я користуюсь кожен день. Я вже досить довший час говорю, можливо, у когось є якісь питання на цей момент. Питань немає, я продовжую. Крок номер два. Після того, як ми розбили наші таски на проекти, нам потрібно по наших тасках, вірніше, наших проектах, нашим проектам призначити дві важливі метрики. Це є терміновість і пріоритет. Значить, досить часто плутають ці дві речі, і навіть там всякі баг-трекери мають поля, які дуже схожі. Давайте розуміти, що таке терміновість і що таке пріоритет, і чому це не може бути щось одне. Ну, здавалось би, терміновіша таска є більш пріоритетна, правда? Насправді це не так. Пріоритет і терміновість – це є дві різних концепції. Пріоритет говорить нам про те, скільки часу нам потрібно потратити на це завдання. Терміновість говорить нам, наскільки швидко нам треба почати і закінчити це завдання. Не іншими словами, а переходимо до наступного слайду, де ми трошки більше про це поговоримо. Пріоритет зазвичай відображає важливість завдання. Наприклад, є важливіше вивчити якусь нову технологію, ніж там почистити свій диск від сміття. В той час, як терміновість стосується дедлайнів. Наприклад, я мушу презентацію закінчити до завтра, тому що презентація завтра, так? Вивчення нової технології все ще важливо, але дедлайну немає. В них може бути абсолютно різний рівень терміновості. Як суміщати ці два поняття? Як їх використовувати, щоб планувати? Ну, перш за все, потрібно розуміти, що пріоритет
до теми медитуючого гуру. Якщо якесь завдання має високий пріоритет, це не значить, не мусить означати, що я ніколи не займаюся більше нічим, крім найпріоритетнішим завданням. Наприклад, якщо в мене я хочу вивчити там нову мову програмування, але в мене купа сміття на диску, і пріоритет нової мови набагато більший, ніж сміття на диску, то чи означає це, що я ніколи не буду чистити сміття на диску, доки я не вивчу нову мову? Ну, насправді це абсурдно, і цього робити не потрібно. Вищий пріоритет нової мови означає, що я мушу витратити більше часу на вивчення мови, ніж на очищення свого диску. Але я все одно буду очищати свій диск, я все одно буду виділяти певний час для цього. Якщо я буду це розуміти, я не буду залипати на якихось речах, які ніби пріоритетні, і занедбувати все решта. Насправді це досить непросто заставити себе це робити, тому що люди в своїй природі однопоточні, і наша багатопоточність як керівників – це є досить неприродній стан. Але це є відповідь на реалії, які в нас є. Прошу? Не рахуючи жінок. Не рахуючи жінок. Ну, жінки взагалі багато в чому потужніші, ніж чоловіки. І, можливо, їм це вдається, але чоловікам, напевно, ну, принаймні з мого досвіду, багато поточити дуже тяжко, і треба себе заставляти. В кожному разі, не занедбуйте низькопріоритетних завдань, тому що їх теж потрібно виконувати. Йдемо далі. Як цей пріоритет? Я говорив про абстрактних пріоритетних коней у вакуумі. Давайте подумаємо, як призначати як цей пріоритет оцінювати в якихось там одиницях. Як роблю я? Я, знову ж таки, позичаючи зі скраму, оцінюю пріоритет завдань в абстрактних, я це називаю, одиниць важливості, де я просто призначаю важливість завдань, вірніше, проєктів, відносно один до одного. Тобто я, там, наприклад, беру якесь найменш важливе завдання, призначаю одиничку, іншим призначаю важливість залежності від того, в скільки разів ці речі важливіші. За це найменш важливе завдання. Важливішими варто вважати речі, які мають більший вихлоп від затраченого часу, тобто return on time investment, фактично. Як призначати ці одиниці, поговоримо пізніше. Ну, важливе зауваження, що ви зазвичай будете працювати не самостійно, а, напевно, в якомусь контексті, який ваш начальник собі придумав. Тобто, часом, замість того, щоб дуже довго думати, який пріоритет ваших проєктів, можна підійти до вашого боса і сказати: дивись, от в мене є 4 проєкти, які я готовий робити. Скажи, будь ласка, що з твого боку, що на твою думку, найважливіше? І він покаже пальцем, що важливе, що не важливе, скаже, отут, там, наприклад, присвячую більше часу, а цьому за залишковим принципом. І це дуже класно, тому що, по-перше, це звільняє вас від необхідності приймати рішення таке досить важке. По-друге, це ваш бос про вас буде дуже високої думки, тому що це дуже правильне питання задати своєму керівнику, куди більше потратити своїх ресурсів на що. Тому рекомендую час від часу синхронізуватися з своїм начальством щодо пріоритетів ваших проєктів і ваших напрямків. Тому що напрямки теж можуть мати пріоритет. Нульовий пріоритет. Значить, проєкт, якому я призначаю нульовий пріоритет, це проєкт, який, по-перше, очікує якогось іншого проєкту чи людини, який неможливо почати. Або якісь проекти, які я просто знаю, що вони настільки неважливі, і в мене настільки мало часу, що я скоріше всього до них дійду, ніколи не дійду. Значить, в термінах скраму проекти з нульовим пріоритетом є аналогом беклогу для спринта. Тобто в цьому спринті я займаюся цими речами, а на решту я не маю часу, вони лишаються в беклозі. Ну і перейдемо до того, як давати собі раду з терміновістю. Значить, терміновість в мене, на відміну від пріоритету, має всього лише 3 класи терміновості. Це є нормальний пріоритет, в якому мали би бути зазвичай всі таски ваші або переважна більшість. Це є пріоритет термінового, тобто є якийсь дедлайн, або є якісь інші фактори, які впливають на терміновість, про які я поговорю пізніше. І катастрофічний пріоритет, ну там щось. Якщо я цього не зроблю зараз, то буде дуже зле. Там, мовно кажучи, десь загасити якусь пожежу.
Як цю, ми говорили, як приблизно визначати пріоритети, як визначати терміновість? Важливо розуміти, що як лідер я можу забезпечувати якийсь певний результат двома шляхами. Перший шлях – це я сам роблю якусь певну роботу. І другий результат – я роблю так, щоб інші люди могли робити свою роботу. Важливо розуміти, що інших людей набагато більше, ніж мене одного. Тому я сам роблю це і рекомендую іншим людям всі справи, всі проекти, які дозволяють іншим людям робити роботу, які їх розблоковують, які enable їх для тої роботи, вважати терміновими. Наприклад, важливіше відповісти на якесь архітектурне питання, яке затримує моя команда, яке затримує на даний момент мою команду там з 4 чоловік, умовно кажучи, ніж вивчати нову мову. Тому що поки я, якщо я відповім на це питання, ці 4 людей почнуть працювати в паралель зі мною. І я тоді спокійно можу вивчати цю мову, яку я хочу вивчити, тоді 5 людей буде працювати одночасно. В той час, якщо я не пріоритизую їхній запит, вони будуть чекати на мене, і загалом кількість результату буде набагато менше. Тому закликаю всі речі, які стосуються запитів інших людей до вас, чи це емейли, чи це якісь там питання, чи це прохання про допомогу, вважати їх терміновими. Це буде пізніше, так, обов'язково. Ну, цей слайд ілюструє те, що я вже сказав. І, до речі, це, якщо це робити, це буде зменшувати мій response time, про який я говорив. І це дуже подобається людям, коли керівник є responsive. Це подобається як і підлеглим, так і, в принципі, всім навколо тебе, і в тому числі твоєму начальнику. Це дуже важливо для того, щоб з тобою було комфортно працювати. Ну і суто для прикладу, там 5 проєктів якихось умовних. Respond to the pre-sale email, наприклад. Ну це терміново, тому що поки я не відповім, pre-sale нікуди не поїде. Perform computer maintenance, це є normal, це є щось, що не горить. Написати case study, це є теж normal. Зробити код рев'ю, це терміново, тому що поки я не порев'ювую код, його не можна змержити, і вивчити нову мову, це нормальний пріоритет. Ну, це суто для ілюстрації. Відповідно, це все ми говорили про другий крок, призначити терміновість і пріоритет для моїх проєктів. Знову ж таки, якщо дивитися на наш гіпотетичний беклог, якому ми вже призначили терміновість і призначили важливість, він виглядає таким чином. Тобто, в принципі, кореляції між терміновістю і важливістю, як ви бачите, немає. Особливої. Як їх застосовувати для планування, коли ми вже їх призначили собі? Ми починаємо наше планування. Ось вже ми нарешті його починаємо. Першим ділом, що я роблю, я сортую свої проекти, які в мене є, за терміновістю. А потім за пріоритетом. І після того, як я це зробив, фактично мій беклог стає дуже схожим вже на кінцевий результат, за яким я буду планувати свій день. Тобто, очевидно, що якщо ми трактуємо терміновість як наскільки швидко нам треба почати і закінчити роботу, ми виконуємо термінові проекти першим. Значить, тоді після цього ми виконуємо нетермінові проекти. Терміновістю ясно. Що з пріоритетом? От у нас є ці цифри, як їх застосувати для планування. Так. Це про те, що виконувати потрібно спочатку термінові речі, і тому ми бачимо в нашому прикладі вже приблизний порядок проєктів, в якому я буду виконувати їх сьогодні. Я нагадую, це є ранок, там 9 година там, чи 9.30, і попереду в мене цілий день. І я вже бачу, приблизно в якому порядку я буду виконувати свої завдання. Важливо розуміти от те, що Женя сказала, що дуже часто в результаті мого денного планування буде виходити ситуація, коли якісь проекти не будуть влізати в мій день. Тому що, скажімо, в мене дуже багато мітингів сьогодні було, або в мене дуже багато цих проектів назбиралося різних. І може бути, що або в мене немає достатньо нефрагментованого часу, щоб виконати ці проекти. І може бути ситуація, коли
одні ті самі проекти, тому що вони там низькопріоритетні, будуть в мене вилітати кожен день за межі мого дня достатньо часто. Що це означає? Це означає зазвичай, по-перше, що цей проект варто делегувати комусь, тому що ну, завжди є спокуса, і причому ну, дуже хороші і відповідальні, і розумні люди роблять цю помилку. Вони вважають, що вони зроблять це краще, ніж будь-хто інший. І, можливо, часто це і правда. Однак реальність така, що в нас немає часу на все. І нам потрібно... ідеальний ворог хорошого. І нам потрібно делегувати те, що ми робимо, з дуже багатьох причин. Перша причина, звісно, бо ми цього не встигнемо. Друга причина, нам потрібно передавати наші знання, нам треба вчити людей, тренувати їх. Але делегування – це є величезна окремий ток, причому, що я не дуже компетентний в ньому, я маю на увазі, що я можу його провести. Але це дуже, дуже довго там. Значить, перший варіант, такий проект. Перший варіант, такі проекти варто або делегувати, другий варіант, від таких проєктів варто відмовлятися. Це абсолютно нормально, відмовлятися від проєктів, підходити, скажімо, до свого боса і казати, ти розумієш, в мене нема на це часу. Давай подумаємо, як ми, що ми можемо зробити. Ми можемо або підняти пріоритет цьому проєкту, або давай ми віддамо його комусь іншому, бо мені нема кому його віддати, мені нема як його робити. Знову ж таки, ваш менеджер буде дуже щасливий, що ви це сказали, тому що коли ви просто тихенько його завалите, і через місяць виясниться, що він не зроблений, буде значно-значно гірше. Або ви можете його деактивувати, призначити йому нульовий пріоритет і покласти під сукно, і пізніше кожен день до нього звертатися і дивитися, чи ви можете його взяти. Це досить небезпечно, але часом це єдиний варіант, який ви можете зробити. Тобто, є таке дуже гарний англійський вислів – pick your battles, тобто вибирайте ті битви, ті війни, в яких ви будете брати участь. Останній крок – це мені треба зрозуміти, я вже знаю, що я буду робити, мені треба зрозуміти, скільки часу я це буду робити. Кількість часу визначається пріоритетом. Тобто, якщо мені, наприклад, є потрібно сьогодні там, вивчити кусок мови нової програмування і написати нову якийсь стаді. Я знаю, що пріоритет першого таску – це 3, пріоритет другого таску – це 2. І в мене, умовно кажучи, є 3 години вільних сьогодні. То згідно своїх пріоритетів, я буду вчити TypeScript 2 години і годину писати якийсь стаді. Значить, важливо, ну, це, в принципі, все, що потрібно для того, щоб спланувати. Є ще певні аспекти. Скажімо, старайтеся ліпити докупи ті якісь короткі речі, які можна зробити швидко. Час – це погано. Для проєктів, які вимагають довгого зосередження, старайтеся вибивати собі, алокувати час, який є тривалим. І обов'язково залишайте час на якісь неплановані завдання, які будуть виникати термінові, які ви не зможете перекласти на завтра, бо вони кожен день будуть. І щоб ви не вигоріли, вам потрібно лишати собі дірочки. В принципі, от і все. І після цього, як ми виконали ці кроки, ми маємо на сьогоднішній день сплановані всі проекти, які ми маємо виконати, в тому порядку, в якому вони мають бути виконані. І на них ми виділили стільки часу, скільки потрібно на них виділити. Після цього останній важливий крок – треба це робити. І воно звучить просто. Ну, типу, в мене все сплановане, і мені треба просто це виконати. Як я вже зауважував, багатопоточність, багатозадачність є складною, і треба дисциплінувати себе, щоб цей прекрасний ринковий план, який, після якого нам так стало добре на серці, не пішов в смітник, як тільки ми приступили до роботи. Тому що, наприклад, я захопився якимось проектом, він мені дуже класно йде, я зайшов в потік, і мені треба робити щось інше. Є велика спокуса похерити щось інше, продовжувати робити. Цього не вартує робити, тому що інакше це все не має сенсу. Заставляйте себе зупинятися, плануйте свій потік приблизно, не влізайте в якісь довгострокові речі, коли ви знаєте, що за 10 хвилин у вас там мітинг або наступне завдання. Дотримуйтесь своїх розкладів. Ось і все. Далі будуть просто ще певні такі якісь підказки. Ну, можливо, якісь питання є на цей момент, бо дуже багато вже було сказано. Ну, питайтеся. Окей.
Питань поки що нема. Давайте ще до останнього слайду. Я вже говорив про фрагментацію часу. Фрагментація часу – це надзвичайно погано, і вам потрібно фрагментацією часу боротися. Тобто старайтеся організовувати короткі проекти або мітинги в певних, в послідовно, де вони будуть один коло одного. Для того, щоб у вас залишалися великі куски послідовного часу. Якщо у вас багато часу, але весь цей час розбитий кусочками 20-30 хвилин, ви можете бути впевнені, що ви цей день абсолютно нічого не зробите. Вам ліпше піти попити каву цих 20 хвилин, або якщо у вас є там якісь мейли, на які вам відповідати, то відповідайте на ці мейли. Але фрагментація часу дуже понижує продуктивність людей. Старайтеся все, робити все, що... Все, що вимагає мозкової активності зранку. Тому що, в принципі, людина себе почуває однаково продуктивною цілий день, ну, за винятком, можливо, післяобідного часу. Але дослідження показують, що ввечері голова працює гірше. І дуже часто цілий вечір можна просидіти за проблемою, яка наступного ранку розв'язується за 5 хвилин. Тому, зважаючи на все ж таки термінові речі, старайтеся робити зранку те, що вимагає мозку. Task Inbox. Це є, знову ж таки, запозичене з GTD, дуже, дуже важливий аспект. Ви маєте мати з собою постійно якийсь засіб записувати те, що вам приходить в голову, що вам потрібно зробити. Ви на мітингу, ви згадали, що вам потрібно щось зробити. Ви в магазині, ви згадали, що вам треба відповісти клієнту. Майте з собою засіб записати щось в цей to-do list. А потім його, коли ви прийдете в офіс, пригадати це. Це може бути на телефоні, це може бути в блокноті. Однак це дуже важливо робити, тому що коли ви в магазині, ви в відкритому режимі, вам не треба реагувати на якісь емердженсі, і вам приходить дуже багато ідей в голову насправді. В душі це супер часто трапляється, або в туалеті. Ну, в туалеті важко записати, але вийшовши з нього і помивши руки, це можна зробити. Майте такий записничок. Так. Чому важливо мати записничок? Тому що як тільки ми записуємо, ну я, наприклад, користуюся собі телефоном і ставлю собі нагадування, коли це має бути, або за скільки часу це має бути зроблено. Чому це корисно? Бо ти звільняєш свою голову, і в тебе постійно в тебе мозок не крутиться навколо цієї ідеї або навколо цієї таски постійно. Тобто, умовно, як тільки ти записуєш і ставиш собі або нагадування, або ти знаєш, що ти записав туду-ліст, і в тебе буде час там ввечері або зранку, завтра передивитися цей ліст, в тебе звільняється операційна, ну, умовно, операційна пам'ять, і звільняється якийсь там шматочок твого мозку для того, щоб працювати над наступною ідеєю. От. І отак от, наприклад, ну, ти просто не перевантажиш свою голову. Так, абсолютно вірно, Женя сказала. Єдине, що не забувайте заглядати в цей блокнот. Я забуваю в нього заглядати. Це дуже, це проблема, над якою я працюю. Я замість того, щоб в мене тепер туди оцей інбокс являє собою просто нагадування, яке я ставлю на якийсь час. І я забороняю собі відміняти ремайндер, поки я це кудись не запишу, або поки я не зроблю action item. Він мені може дзвонити там 15 хвилин, я його не відміняю, інакше я забуду. Ну це таке, це вже зовсім мої мухи. І обов'язково майте достатньо сну. Тому що, знов таки, не виспавшись, людина ніби відчуває, що вона продуктивна, але всі дослідження, там, скажімо, після кількох ночей по 6 годин, перформанс людини стає таким самим, якби людина випила там дві пляшки пива. Але на відміну від пива вона цього не відчуває. Вона просто тупить, всі навколо бачать, що вона тупить, вона цього не відчуває. Тому спіть, заставляйте себе спати, виробляйте гігієну сну. Про це теж дуже багато всього написано. Можна я? Так, для того, щоб нормально спати, коли ти перезавантажуєш голову, це не у всіх працює, але, ну, по-перше, алкоголь не допомагає тобі спати. Ти можеш випити алкоголь тоді, коли ти не маєш там нормально. На жаль, хімічно він впливає в іншу сторону. Але фізичні вправи дуже допомагають заснути, бо вони розвантажують тобі голову, плюс на відміну від голови втомлюють.
Твоє тіло просто заставляє твою голову спати. Це, типу, реально працює. І друге, я поки ти розповідав свою презентацію, я згадала два відео, які нам колись давали на уроках англійської мови. How many things, how many rules at break keep you from getting things done? Я скину потім посилання. І друге про... Друге про, зараз скажу, забулася, бо я знайшла його на самому початку. І друге про силу інтровертів. Бо є така специфіка, що в IT йдуть зазвичай інтроверти. Ми можемо там пропрацювати екстравертивні скіли, ми можемо там мімікрувати, я не знаю, як це інакше, під екстравертів, але не сприймайте це відео буквально, бо the power of observation ніхто не відміняв. Тобто ти маєш мати певний час, коли ти, я не знаю, там в навушниках на самоті, або там, я не знаю, їдеш в електричці або будь-де, коли ти сам з собою, і в тебе тоді з'являється час на те, щоб попрацювати ті штуки, на які тобі не вистачає часу, або на які потрібно вигадати якісь креативні рішення і всю таку штуку. Я скину ці посилання. Не сприймайте це відео як директ, от, але там дуже багато таких штук говориться, дуже багато tips and tricks, які можна використовувати для тайм-менеджменту і для утримання себе від вигорання. Аліночка, де буде? Ще раз, будь ласка. Ну, відео, про яке ти розповідаєш, можна в чат скинути? Я скину в чат. Хочеш в чат скину, хочеш фоллоуапом? Фоллоуапом буде класно. Добре. Дякую. Добре, я зараз придивлюся, бо я не впевнена щодо другого, бо я його на TEDx шукала довший час, я чомусь не могла згадати, тобто я згадала, про що розповідає доповідач, але я не могла згадати, хто це і як називається. Я зараз придивлюся і фоллоуапом вам скину ці два відео. Там. Я теж скину про закритий і відкритий режим, дуже хороша доповідь, фактично вона поміняла те, як я підходжу до роботи, дуже радикально після того, як я її почув. Вона смішна і коротка, і можна подивитися. Супер. У нас має бути демо, але ми вже перебрали час, я не знаю, чи є сенс його. Можна, можна ще. Можна ще. В тебе до другої. Ого, ні, там ніби 45 хвилин було. Ні. Ну, до другої я, певно, не зможу забити час, але давайте тоді подивимося на таке живе демо. Значить, є мільярд просто всяких різних засобів проєкт-менеджменту і менеджменту часу. І кожен з вас може знайти свій. Є навіть спеціалізовані такі там під певні методології, під GTD, наприклад, є сайт, який дозволяє менеджити. Але я дійшов до того, що too many rules не дають нам цей. Я дійшов до простоти. Тобто простота – це класно. І є дуже проста програмка, яка дозволяє менеджити свій час за допомогою цього підходу, яка мені подобається і в якій мені це вдається робити добре. Вона є безкоштовна, називається FreeMind. Давайте на неї подивимося. І вона, між іншим, входить в білий список софта, який можна ставити самостійно.